кінець підобстрілами. Снарядами зруйновано місцеві торговельні центри. Через бої залізничники не можуть відправити потяги з вокзалу. На околицях тривають запеклі бої. Рада підтримала закон про санкції та люстрацію. У кулуарах депутати виховували один одного кулаками і лайкою. Дмитро Медведєв у відставці. Хакери зламали акаунт російського прем'єра і від його імені наповідомляли все, що думають про ситуацію в країні. Йолку в історію. Революційну ялинку на Майдані почали розбирати, куди подінуть символ революції. Вітаю. Головне на цьому матеріалах наших кореспондентів. Я дякую, що ви з нами. Горлівка, Іловайський, Красний Луч – це найпекельніші точки на карті Донбасу. Після успішної атаки української армії бойовики готують контрнаступ і перекидають сили та зброю у Сніжне. Зосереджуються і в обласних центрах. Уночі гатили по Донецьку і Луганську. В обох містах нові руйнування і нові жертви. 20 боїв і 9 загиблих бійців. Так закінчилася ніч у зоні АТО. Напередодні гвардійці взяли ще одне луганське місто – Гірське. Це найближчий рубіж до Первомайська і Стаханова, де окупувалися бандформування. Маскуються диверсанти і на кордоні. Уночі російські найманці кілька разів нападали на українських військових. Наші бійці відкривали вогонь на ураження і атаки відбивали. Місія ОБСЄ, яка стежить за кордоном, звітує. Невідомі у формі переходять рубіж в обох напрямках. Протягом тижня місія зафіксувала безліч груп молодих людей в одязі військового зразка, які перетинають кордон в обох напрямках. Спостерігачі також побачили, як кілька разів машини швидкої допомоги евакуювали поранених прихильників так званої ДНР. Крім того, йдеться в звіті, в останні три дні почастішили випадки прольоту над пунктом пропуску вертольотів Збройних сил Російської Федерації Мі-24. Працюють російські диверсанти і у звільнених містах. Там активізувалися провокатори, щоб сіяти паніку. А ще бойовики, відступаючи, начинили вулиці мінами. Не піднімайте підозрілих предметів, таких як ручки, запальнички, дитячі іграшки. Навіть якщо ці речі виглядають досить коштовними. Терористи, відступаючи, залишають після себе міни, які заборонені всіма міжнародними конвенціями. Військові просять бути пильними. Цікавість зараз найбільший ворог. Варто обходити авто, залишені на узбіччя, і не піднімати із землі підозрілі предмети. Ми маємо в цій руці при нажатті відповідний пристрій, який зроблено вибуховою речиною, і, скажімо так, він великої шкоди для життя не завдасть, але людина на все життя залишиться калікою. Тим часом сили АТО знищили одного із ватажків бойовиків ЛНР Олександра Стефановського з позивними «Мангуст», ветерана Чеченської війни з Пермі. Ще один вождь так званої Новоросії Валерій Болотов подав у відставку сам, буцімто через поранення. Луганськ, де хазяйнував Болотов, 12-й день у блокаді. У місті загинуло ще 22 людини. Але цифра не остаточна, кажуть у міськраді. Найгучніше – на східній околиці, але дістається і центру міста. Зі слів очевидців, бойовики влучили у висотку, осколки зачепили автобус і магазин. Один снаряд приземлився біля університету. Здригається від вибухів і Донецьк. Там під обстрілами загинуло ще 5 людей, повідомляє мерія. Важка артилерія працює в усіх районах. Снаряди поцілили у 2 торгівельні центри. У приватному секторі розтрощено кілька будинків. Зайнялося і сусіднє Моспіно. Селище межує із Донецьком. Люди фільмують із вікон, як палає шахта. Івана Скорик, Світлана Максименко, новини UBR. Досі не припиняються містифікації довкола так званого гуманітарного конвою з Росії. За повідомленнями міжнародних ЗМІ, КАМАЗи таки наближаються до українського кордону, а саме до підконтрольного терористам пропускного пункту Ізварине. Наразі не зрозуміло, як 280 пофарбованих у білий колір вантажівок без опізнавальних знаків потраплять на нашу територію. Росіяни й досі наполягають, доставлятимуть вантаж самі, лише під контролем Червоного Хреста. Натомість офіційна позиція Києва – російську гуманітарку треба перевантажити на кордоні у транспорт Червоного Хреста, який потім роздасть її людям. Російській стороні були запропоновані абсолютно прозорі умови долучення до міжнародної гуманітарної місії. Все мало відбуватися за правилами Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ми бачимо, що вже кілька днів російська сторона уникає виконання вимог цієї авторитетної міжнародної організації. Про це прямо говорять і представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, і міжнародні засоби масової інформації.
У випадку, якщо будуть прийняті рішення заводити гуманітарну допомогу через ділянку кордону, яку тимчасово контролюють терористи, вантаж все одно має бути оглянутий українськими прикордонниками та переданий представникам Червоного Хреста. І жодних таємниць немає з гуманітарною допомогою від українського уряду. Сьогодні з трьох міст Києва, Дніпропетровська та Харкова виїхали колони машин із допомогою. Там сотні тонн харчів та речей першої необхідності. Прибути вантаж має на Луганщину, де його прийме Червоний Хрест і розподілить між містами Донбасу, де ще й досі панують бойовики. Денис Квартальнов з подробицями. Три такі колони сьогодні о півдні одночасно вирушили на схід з Харкова, Дніпропетровська та Києва. У 75 фурах понад 800 тонн гуманітарки. Найбільший караван з 30 машин сформували на Дніпропетровщині. У вантажівках переважно їжа та засоби гігієни. Це зубні щітки, зубні пасти, памперси, хліб, вода, консерви. Все, що необхідно для забезпечення життя дітей. Гуманітарну допомогу, марковану українськими прапорами, везуть до Старобільська на Луганщині. Водіїв дорога на гарячий схід не лякає. Да, нормально, і після бою їздили, нічого страшного нету. Може ж привикли до цього. З апреля місяця катаємося. З Харкова вирушає 26 фур. Хліб, борошно, вода, цукор, картопля, капуста. Саме найпростіших продуктів сьогодні найбільше потребують мешканці окупованих міст на Донбасі. Є у вантажі і приємні сюрпризи. Наприклад, солодощі. Пасічник дав 200 кілограмів меду. Прийшов і сам говорить, от, я знаю, що ви збираєте, можна поставити. Випросів ніяких немає, це сертифікований. Колони супроводжує ДАІ, а щоб фури не перевантажували дорогу, їх розділили на декілька частин. Рухаємося в встановленому порядку, у супроводженні, без зброї. Тобто це та нормальна мирова практика, яка закріплена світовим законодавством, світовим правом. І ми чітко притримуємося цих канонів. 19 машин відрядив Київ. Ця допомога їхатиме найдовше. У пункт призначення прибуде лише завтра по обіді. Це сьогодні відбувається на доручення прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка. Вчора відбулося засідання уряду, на якому додатково було виділено 10 мільйонів гривень. І було доручено Мінінфраструктури, Міністерству агрополітики забезпечити такий сьогоднішній вантаж. Уряд і раніше відправляв на Донбас гуманітарну допомогу. Але в таких масштабах вперше. Вже на Луганщині вантаж передадуть представникам Червоного Хреста, щоб міжнародна гуманітарна місія доправила все людям в окупованих бойовиками містах. Денис Квартальнов, новини UBR. Понаприймали. За півдня нардепи ухвалили низку документів. Зокрема, обранці затвердили змінений законопроект про санкції та закон про люстрацію. Натомість до закону про вибори депутатські руки не дійшли. Його навіть не винесли на порядок денний. А ще у Верховній Раді сьогодні організували бійцівський клуб. У кулуарах Олега Ляшка ударом поклали на підлогу. Про запальний день у парламенті. Ксенія Тартинська. Ніхто не розійдеться, доки не ухвалять усі ключові законопроекти. Такий ультиматум на початку засідання висуває спікер. А у планах закон про люстрацію, вибори і санкції проти агресорів. Та документ про вибори не вдається навіть поставити на порядок денний. Компромісу не знайшли навіть після перерви. На превеликий жаль, не знайшли формату, відповідно до якого можна було би отримати 226 по тим чи іншим виборчим законам. Поки нема змін до виборчого законодавства, вибори до наступної Верховної Ради будуть відбуватись за чинним законом. Та поки лідери фракції перебували на переговорах, у кулуарах, Олег Ляшко дістав стусанів від Олександра Шевченка. Ляшко звинуватив Шевченка в тому, що той жодного разу не був у зоні АТО. Я що ти герой, мордатий, пузатий? Знаєш що? Ти як такий герой, під п'єса поганяє. Поганяю. Після суперечки Шевченко відповів хуком у ліву щоку Ляшка. Той захитався та за кілька хвилин прийшов до тями, а згодом рушив до сесійної зали. Парламент відвідав і Арсеній Яценюк, бо на розгляді закон про реформування української ГТС. Прем'єр звітує, уряд погодився з правками від депутатів. Згідно із законом, ГТС не підлягає приватизації і може бути передана в управління лише за згодою Верховної Ради. Мета закону – це мати ЄС і США як операторів української газотранспортної системи, де Україна контролює компанію і де власність на українську ГТС і на українські сховища залишається виключно на 100% за українською державою.
Депутати законопроект підтримують, а Яценюк закликає їх ухвалити змінений документ про санкції. Це рамковий законопроект, який надає українській державі право захищати свої національні інтереси. У тому випадку, якщо є загроза національній безпеці української держави, глава української держави через Раду національної безпеки і оборони буде мати право вводити ряд санкцій на кшталт тих, які вводяться нашими західними партнерами, країнами ЄС, США і Великої Сімки. Із документа вилучили положення щодо засобів масової інформації. До цього законопроект давав право РНБО припиняти роботу ЗМІ, мотивуючи це загрозою національним інтересам. Тепер це буде вирішувати суд. Зрештою, законопроект про санкції проходить друге читання. А ще перед перервою депутати таки ухвалили такий очікуваний документ про люстрацію. Ксенія Третинська, новини ЮБІ. І щоб простимулювати депутатів до роботи, зранку під Раду вже традиційно прийшли мітингарі. Автомайданівці навіть перекрили на деякий час вулицю Грушевського. Бачила все Яна Іщенко. Слава нації! Смерть ворогу! Україна! Понад усе! На своє засідання під Верховною Радою з прапорами і кричалками мітингувальники підтягуються ще з 8 ранку. Головне єдине питання на їхньому порядку денному – очищення влади. Власне, це перша вимога. Початок люстрації має бути з закону. Пора звільнити ці місця, тому що це одні й ті самі люди насправді. То якщо просто в будинку заводяться якісь щури чи таргани, треба прибрати нарешті. Тобто і тут така сама ситуація. Першими біля парламенту активістів зустрічають правоохоронці по периметру, кордон міліції та бійців батальйону «Київ-1». Натовп такому не радий. Ганьба! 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 Допоки активісти переконують правоохоронців схаменутись, на центральному вході свого каремата поправляє Тодар. Каже, сам майданівець приїхав з Одеси. Під Радою з однодумцями оселився 2 дні тому. Ми тут поселилися, все. Як нас можна вигнати вже? Все. Ми живемо до тих пір, поки не буде прийнятий закон про люстрацію, про прозорі вибори. До початку засідання активісти вирішили звільнити центральну площу перед головним входом до Верховної Ради і зайти з боку, бо саме там, мовляв, ідуть депутати. Ділянку дороги на Грушевського перекрили машини, автомайдану пропускали лише спецтранспорт. Згодом автомобілі перепаркували на площі біля парламенту. Активісти ж залишилися на місцях чекати депутатів біля під'їзду на Шовковичній, Садовій. Люстрація! Люстрація! Прийняв цей закон, я думаю, що качественно другий буде состав Верховної Ради. А далі вже як слідство, коли у нас буде проукраїнська Верховна Рада, всі інші речі не будуть автоматично. У руках активісти тримали плакати із гаслами, били у бочки, як за часів Євромайдану. Принесли із собою і дерев'яного стовпа, і гнилі помідори. Кажуть, овочі летітимуть у фото тих обранців, які ігноруватимуть голосування. Це стовп ганьби для депутатів. На ньому будуть фотокартки, які ми будемо в разі неприйняття закону закидувати помідорами. І хоча зустріти депутатів до засідання активістам не вдалося, розходитись ніхто не збирався. Судячи з настрою народу, нас багато тут зібралось, я маю відчуття впевненість, приймуть. По обіді депутати таки ухвалили закон про люстрацію у першому читанні. Градус напруги у натовпі знизився. Активісти пообіцяли, зберуться знову, коли документ розглядатимуть ще раз. Яна Іщенко, Олександр Тупік, новини ЮБІАР. Було гаряче сьогодні під окружним адмінсудом. Там знову слухали справу щодо заборони комуністичної партії. КПУ, нагадаю, звинувачують у закликах до повалення конституційного ладу України та у пособництві сепаратистам. Засідання проходило під емоційним супроводом симпатиків і антипатиків червоних з істериками, яйцями та бійками. Усі подробиці далі. Зранку під стінами окружного адмінсуду збираються активісти. В руках плакати, гучномовці і труна, яка має символізувати поховання комуністичної ідеології. Я рекомендував і говорив, що потрібно туди посадити кожного народного депутата, так, щоб не вбити, знаєте, да? Але щоб він почув ті цвяхи, як в цирку забивають, щоб він відчував той гвіздок, щоб те, що відчували колись наші діди і прадіди, коли з них знущалися по таборах, по тюрмах. Хай би він це все відчув. Відчув справжню лють українського народу. Що менше часу до суду, то гарячіше біля будівлі. У комуністів та їхніх представників навіть кидали яйця. Приказ воєнного.
Згодом до суду підтягуються свободівці, вимагають заборони комуністичної партії. Ми не повинні боятися змін. Це є очищення від корупції, очищення від злочинців при владі. Це першу чергу, які першу чергу засіли в комуністичній партії, партії регіонів і їм подібних. Дізнатися думку самих комуністів було важко. Активісти, які бачили журналістів біля представників КПУ, всіляко заважали роботі. Зрештою, отримати коментар таки вдається. Прихильник комуністів говорить про здобутки КПУ. 80% жилого фонду України построїли комуністи. Якщо вони розрушають пам'ятники совєтського періоду, давайте пускай розрушать свої дома. Більшість мітингарів проти існування КПУ. Кажуть, єдиний порятунок поліцили – це стати патріотами України. Комуністи можуть бути, але тільки тоді, коли вони будуть комуністами України, а не Москви. Потрапити до суду вдається непросто. Черга та штовханина утворюється ще в холі. Бракує місця і в залі. Насамперед суддя нагадує звинувачення. Сімонієнком як представника влади публічно завдав до насильницької зміни та повалення конституційного ладу України за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 109 КК України. Позивачі звертають увагу на відео, де лідер КПУ разом з однопартійцями постійно закликає до зміни конституційного ладу, федералізації, а дехто відкрито співпрацює з сепаратистами. Відповідач заперечує, каже, слова Симоненка вирвані з контексту. Ми зазначаємо не лише про те, що був змонтований фактично текст відеозапису хвильового. Ще раз зазначаємо, було штучне виривання фраз контексту. Відео промови суд вирішив дослідити. По цьому клопотання кількох десятків комуністів долучити їх до справи як третіх осіб відхилив. Адвокати чисельні залучені комуністами з тим, щоб затягнути розгляд справи в суді першої інстанції і пізніше відтягнути його до розгляду в апеляції, щоб до початку виборчої кампанії комуністи не були заборонені. Адвокати КПУ із цим не згодні. Кажуть, позивач просто не хоче справедливості, тому наголошує на пришвидшенні процесу. Називають певних осіб сепаратистами. Але якщо ми повернемося до буквального тлумачення законів, то ми не знайдемо в жодному законі поняття сепаратизм. Тому ми просимо експертів визначити для нас, що є таким сепаратизм, а потім визначити вже зміст виступу Симоненка, а також інших представників партії з урахуванням висновку експерта. За три години засідання закрили. Коли буде наступне слухання, не повідомили. Сергій Моргун, Артем Джепко, Дмитро Бойчак, Володимир Головець. Новини ЮБІАР. До Ліберії доправили експериментальну вакцину проти лихоманки Ебола. Бразилія ожалобує через загибель кандидата у президенти, а в швейцарських Альпах потяг зійшов з рейок. Є постраждалі. Докладніше про події в світі. Далі. У Ліберії зі смертельною лихоманкою Ебола почали боротися експериментальними ліками. Ще не до кінця випробувану вакцину привезли зі Сполучених Штатів. Спочатку її ведуть кільком лікарям, які підхопили недугу від пацієнтів. Для нас це просто спроба. Потрібно продовжувати вдосконалювати систему охорони здоров'я, розробити якийсь механізм для запобігання і повного знищення цієї хвороби. Лише експериментальних ліків недостатньо. Цей спалах лихоманки – найсильніший за останні 40 років. Відтоді, як стало відомо про цю хворобу, Всесвітня організація охорони здоров'я вже назвала недугу загрозою світового масштабу. Найбільше випадків зараження фіксують у країнах Західної Африки. У Ліберії та С'єра-Леоне оголошено надзвичайний стан. Загалом від вірусу Еболи цього року померла понад 1000 людей. У Бразилії триденна жалоба за кандидатом у президенти Едуардом Кампушем. 49-річний політик здійснював передвиборчу подорож. Разом з кількома колегами соціалістичної партії він летів з Ріо-де-Жанейро. Та під час посадки у місті Сантосі невеликий приватний літак упав на житловий квартал. За попередньою версією, причина трагедії – погані погодні умови. Бразилія втратила молодого лідера з великим майбутнім. Людину, що могла досягти найвищих посад у державі. Без сумніву, це трагедія. Ми мали різні погляди на деякі речі та наші стосунки. Завжди ґрунтувалися на взаємоповазі. За ініціативи президента Руссеф, передвиборчу кампанію в Бразилії на певний час призупинять, але виборів не скасують. Близько десятка людей зазнали поранення у залізничній аварії у швейцарських Альпах. Кілька вагонів експреса, що їхав у Мальовничих горах, зійшли з рейок. Один із них упав на крутий схил, де його утримали дерева. Якби не перешкода, вагон міг скотитися в річку. Ми відчули удар. Я боялася, що і наш вагон може перевернутися. Взяла сина, і ми одразу вийшли на вулицю і пішли подалі від тих вагонів, що зійшли з рейок. Побачили, що й інші пасажири йдуть у тому ж напрямку.
Пасажирам довелося пішки дійти до найближчої дороги і чекати на допомогу. Травмованих евакуювали вертольотами. Причиною аварії стала злива, через яку стався зсув ґрунту. Колії засипало землею. Машиніст не встиг швидко відреагувати на небезпеку, і потяг врізався у насип. Володимир Онець, Анна Боль, новини UBR. Новий суд над російськими опозиціонерами братами Навальними відбудеться 21 серпня. Сьогодні під час попереднього слухання обвинувачувані назвали закиди слідчого комітету абсурдними, а кримінальне переслідування – політичним. Зараз російська Феміда розглядає так звану справу Івроше. Опозиціонерам закидають розкрадання майже 30 мільйонів рублів. Мовляв, Навальні змусили французького виробника косметики переплачувати за доставку продукції. А різницю легалізували через підставні фірми. Керівництво компанії Івроше квітня каже, що претензій до Навальних немає, та слідчий комітет Росії кримінальну справу не закриває. Ми абсолютно впевнені і бачимо по матеріалам цього справи, що воно сфабриковано виключно з цілею того, щоб препятствовать моїй політичній діяльності і мати можливість всякі домашні арести і всі остальні речі. Дмитро Медведєв пішов у відставку. Сьогодні зранку твіттер російського прем'єра, який славиться любов'ю до гаджетів та соцмереж, зламали хакери і засипали акаунт повідомленнями. Аноніми від імені Медведєва написали, що йому соромно за дії уряду і що Вова, ти не правий. Російські громадяни не повинні страждати через проблеми у сприйнятті здорового глузду у вищого керівництва країни, а ще Крим не наш. Зазначу, на твіттер Медведєва підписано 2,5 мільйони людей, а жарти хакерів зробили прем'єра Росії ще популярнішим. Вони буквально підірвали інтернет. Йолка, прощавай. На Майдані Незалежності почали розбирати революційну ялинку. Сьогодні з неї познімали плакати і прапори. Саме з неї, власне, почався Євромайдан. Тож символ революції назвали ще історії не викидатимуть, а віддадуть у музей. Ірина Коваленко далі. Кривава ялинка. Саме так її охрестили після силового розгону студентів бійцями Беркута у ніч проти 30 листопада 2013 року. Сьогодні ж столична влада вирішила розпочати демонтаж йолки. Почали з плакатів і прапорів. Рятувальники краном дістаються самої верхівки та поступово знімають усе, що закріпили майданівці ще на початку Революції Гідності. Ми дуже акуратно виконуємо ці роботи. Ми розуміємо, що це судьби людей, ми розуміємо, що це наша історія. Тому всі роботи виконуються з максимальною осторожністю, все акуратно складається. Близько підходити до легендарної йолки. Зась рятувальники огороджують ялинку мотузкою та пильнують, аби ніхто не наближався. В данном месте работает подъемник, работают люди на высоте, упадут плоскогубцы, упадет инструмент, нож, что угодно, могут быть травмы. Утім, цей чоловік порад рятувальників не слухає і вимагає пустити його до плакату, який сам малював і вішав. Ми хочемо його зняти і повісити на сцену, щоб люди читали. Щоб вони його не сховали, а щоб люди читали далі. Обурюється, що прапори і плакати знімають та кидають у вантажівку і ці люди. Думаю, що це потрібно перевішити на сцену. Сцена буде стояти, київляни там дежурять. Тобто, це не має це вивозити на сміття чи в якийсь музей. Всі артефакти з ялинки відвезуть у музей Гончара. Там їх зберігатимуть тимчасово, доки не створять музей Майдану. На сьогодні існує десь півдесятка різних громадських і державних ініціатив, які б хотіли бачити в Києві такий музей. Є група, яка координується Міністерством культури і з одного боку, і Київською міською державною адміністрацією з іншого. Є кілька громадських ініціатив. Містяни, які проходять повз йолки, демонтаж підтримують. Ну, її треба десь поставити, десь, щоб музей був. Это именно Майданом, и там все должно быть это, потому что, ну, все-таки вид уже, она свою роль сыграла, как говорится, и кровавая елка, она останется в памяти у людей. Мне думается, да, потому что, ну, вот, может быть, на Институтской сделать где-то, ну, обязательно фрагмент, может быть, фрагмент сцены оставить, как-то, ну, елку, я думаю, надо разобрать. Свого часу за цю ялинку віддали 3 мільйони гривень. Нині у КМДА кажуть, що йолки немає на балансі у жодної структури. Ми зараз проводимо теж свою перевірку, але ми знаємо 100%, що не на балансі департаменту культури, не на балансі жодного іншого департаменту або комунального підприємства ця ялинка не знаходиться. Чи встановлюватимуть святкову ялинку до нового 2015 року на Майдані Незалежності у КМДА ще не вирішили. Можливо, для неї оберуть інше місце.
Ірина Коваленко, Сергій Дунда, новини UBR. Новини на UBR щогодини. Дивіться нас у інтернеті ubr.ua, а також на Ютубі. Думайте про хороше. До зустрічі.